Ну, що тут? А, у нас пара закінчується. Ще 7 минут. Ну, трошечки, значить, поговоримо. Ось дивіться. У нас скінчене поле – це лінійний векторний простір. Так? Константи – це елементи підполя. От, а самі елементи – це вектори. Але в будь-якому лінійному векторному просторі є базис. Правда? Оце тільки оболонка, оці нові одинички. А зміст там всередині, що за цим, цією одиничкою стоїть? Так? На що ми її множимо, коли ми розкладаємо елемент? Що це за альфа? А альфа – це корінь оцього многочлена. І оце головне, так? От. Значить, є багато базисів у полі. Давайте ми подумаємо, скільки взагалі базисів існує у F, Q в степені N. А базиси можуть бути і в простому з простого підполя, так? Над простим підполем. А можуть бути і над іншим підполем. Зараз ми розглядаємо базиси поля F8 над полем F2. Значить, що таке базис? Якщо розмірність лінійного векторного простору n, то це сукупність n лінійно-незалежних векторів. Будь-яких лінійно-незалежних. Так? От давайте подумаємо, скільки базисів у f q в степені n. Над f q, якщо ми його розглядаємо. Дивіться, це дуже таке корисне міркування, воно знадобиться, може, і в інших задачах вам. От ми, що таке базис? Це значить альфа 1, альфа 2, альфа n. Це все елементи f у степені n, які є лінійно незалежними. Давайте їх вибирати по одному. Скільки елементів може бути вибрано в якості альфа 1? Ні, нуль не може бути базисним елементом, правда? Значить, всі не нульові, значить, у степені n мінус 1. От стільки елементів ми можемо вибрати в якості альфа 1. Тепер, альфа 2 має бути лінійно незалежним від альфа 1. Тобто, альфа 2 не повинно дорівнювати якесь А1 помножене на альфа 1. Значить, скільки таких альфа 2 можна вибрати, коли ми альфа 1 вже фіксували? Стільки, скільки існує таких коефіцієнтів, правда? Значить, всього у нас елементів Q в степені N. А скільки таких коефіцієнтів? А у нас звідси, звідки? З F, Q. Значить, їх скільки? Q. Їх Q. Далі. Альфа 3. Коли альфа 1 і альфа 2 вже фіксовані. Значить, скільки? Альфа 3 не повинно дорівнювати А1 на альфа 1 плюс А2 на альфа 2. Скільки таких лінійних комбінацій? Коефіцієнти у нас це в Q. І вони можуть бути будь-якими. Q квадрат. Q квадрат. Значить, альфа 3 ми можемо вибрати Q в степені n мінус Q квадрат способами. І так далі. Останнє. Альфа n. Альфа n. У нас не повинно дорівнювати сумі А1 на альфа 1 плюс і так далі, плюс АН мінус 1 на альфа n мінус 1. Скільки таких
лінійних комбінацій. Q n - Q n - 1? Ну, звісно. Значить, Q в степені n мінус Q в степені n мінус 1 можливих таких комбінацій. Оце кількість базисів у полі F Q в степені n. Порахуйте кількість базисів у полі F8. Немало, правда, в такому маленькому полі. От. Базисів дуже багато. От. Але нас будуть цікавити тільки деякі базиси. І досі ми з вами працювали в так званому поліноміальному базисі. Поліноміальний базис – оце і є, значить, в поліноміальному базисі. У нас, якщо альфа – корінь нашого незвідного члена, то поліноміальний базис складається з елементів одиничка, альфа, альфа в степені Q, над полами в Q у нас, над полами в 2, тому тут буде альфа в квадрат, значить і так далі, альфа в степені Q, в степені n, мінус 1. Неправильно я сказала, значить дивіться, у нас одиничка, альфа, альфа, квадрат. Значить, тут буде альфа, квадрат, альфа, куб і так далі, альфа, степені n мінус 1. Отак. Так? Значить, якщо поле F16, то поліноміальний базис, який буде, з чого складатися? Отак ми будемо писати. Поліноміальний базис. У полі F16. 1, альфа, альфа, квадрат, альфа, куб. Альфа, куб. Де альфа вже корінь свого члена, який у нас там є. У полі F9. 1 і альфа. 1 і альфа. Все буде виражатися як лінійні комбінації цих елементів. І ми звикли працювати у поліноміальному базисі, вважаючи на те, що альфа – це корінь відповідного незвідного члена. Значить, для того, щоб, скажімо, перемножити елементи, ми перемножаємо як поліноми, а потім беремо за модулем. Але в нас є табличка індексів. Вона дозволяє нам швидко перемножати і знаходити обернення. Наприклад, чому дорівнює обернений за множенням до альфа в третьому у цьому полі. Альфа в четвертому, тому що альфа в сьомому – це одиниця, так? Ось як можна сказати, що альфа в степені мінус альфа в степені k мінус першому степені – це є альфа в степені u в степені n мінус 1 мінус k, так? От. Значить, але якщо поле велике, дуже велике, на практиці виглядаються поля, в яких степені розширення кілька сотень. Ну, зазвичай це поля характеристики 2. Нам саме наша тема, з якої ми почнемо вже наступного разу, це операції в полях характеристики 2. Це ті поля, які найчастіше використовуються в криптографії, зокрема, так? Тому що вони добре лягають на комп'ютер, на комп'ютерну будову. Поля, в яких елементи – це двійкові вектори. От.
І там можливо працювати в різних базисах. Так от уявіть собі поле, в якого степені розширення там 500, наприклад. Це реально. Як побудувати таблицю індексів для такого поля? Це практично неможливо. Неможливо таку таблицю скласти, тому що 2 в 500 – це величезне число. Так? Це 10 у якому степені? Значить, 2 в 10-му – це приблизно 10 у третьому. Так? Значить, 2 в 500-му – це приблизно, це 2 в 10-му і ще 50-му, тобто 10 в 150-му степені. Таку таблицю не побудуєш. Тому треба вчитися працювати, вчити машину працювати в якомусь базисі. От. Зокрема, в полінуміальному. Але в полінуміальному не завжди зручно працювати. Ну, наприклад, перемножати елементи, шукати обернені. А як би ви шукали обернені от у полі скінченому? За модулем? Яким чином? А ви знаєте цей інструмент? Так, як і в простому полі за модулем ви шукаєте обернені. Яким алгоритмом? Алгоритм Евкліда. Те саме можна робити із поліномами, так само їх можна ділити із лишком, так? Це також кільце поліномів над полем, це так само, як і кільце цілих чисел, це евклідове кільце. Там можна ділити з лишком і застосовувати той самий алгоритм Евкліда. Ну от наступного разу ми з цим і попрацюємо. Все.